довіримо мандати, доведеться з часом їх повертати. Вітаю вас, це програма «Дорогі депутати». І цього разу у випуску ви побачите таке. Власна душова і вихід на дах парламенту. Що приховують закапелки кабінету першого віцеспікера? Ну, це ексклюзивно, тому що ніхто не бачив. Це гвинтовий хід на дах. Депутатський імунітет, рудимент чи необхідність? Хто наступний у черзі на позбавлення недоторканності? А які у вас ще є подання? Багато є. Скільки? Моя родина не в захваті від того, що я став народним депутатом. Відверто вам скажу, тобто були в мене плани купити квартиру. Дорогі депутати Черкащини інспектували 198 округ вперше обраного Сергія Рудика. Тим не менше, ви ж приїхали на такому чудовому автомобілі і привезли подарунки. Як вдалося? Взяв і купив. Ну що? І у рубриці «Вокабула» як депутати розуміють термін «денонсація»? Денонсація, ну угоду треба денонсувати, да? Просто зараз там відбувається засідання регламентного комітету, на якому вирішується доля відразу двох депутатів – Сергія Мельничука і Сергія Клюєва. Там же присутній генеральний прокурор Віктор Пшонкін, який вимагає в комітету регламентного дати дозвіл на зняття недоторканності цих двох депутатів. Обидвох звинувачують Сергія Клюєва у незаконному привласненні чужого майна, особливо в великих розмірах шляхом шахрайства. Щодо Сергія Мельничука, то його взагалі звинувачують в організації бандформування. Зараз депутати мають дати рішення, але як загалом працює ця система, як знімають з депутатів недоторканність, ми просто зараз вам розповімо. В разі, якщо народний депутат скоїв кримінальний злочин, який можна кваліфікувати як суспільно небезпечне діяння, генеральний прокурор надає подання до Голови Верховної Ради щодо позбавлення недоторканності народного депутата України. Подання повинно мати докази причетності депутата до скоєного злочину і за потреби обґрунтування необхідності арешту чи затримання. Щодо кожного виду запобіжного заходу подається окреме подання. Голова Верховної Ради може повернути подання, якщо воно є необґрунтованим. В іншому випадку він повинен передати на розгляд регламентного комітету парламенту. Регламентний комітет терміново розглядає подання генпрокурора. Крайній термін – 20 днів з дня отримання. В разі відсутності достатніх доказів, голова Верховної Ради України має право повернути подання генпрокурору з пропозицією подати додаткові обґрунтування. Не пізніше, як на 7-й день з дня отримання висновку комітету, подання розглядається на пленарному засіданні Верховної Ради. Про зняття недоторканності народного депутата оголошує головуючий. Верховна Рада простою більшістю 226 голосів шляхом відкритого і поіменного голосування дає або не дає згоду на притягнення народного депутата до кримінальної відповідальності, затримання або арешту. Рішення Верховної Ради оформлюється постановою, і про це голова Верховної Ради негайно інформує генерального прокурора. Рішення про зняття недоторканності не підлягає перегляду, хіба що були виявлені невідомі досі факти. Поки депутат регламентного комітету вирішує, чи повинна бути знята депутатська недоторканність саме з двох депутатів, насправді нагадаю, що зараз протягом 3 місяців має бути розглянуто питання взагалом про скасування депутатської недоторканності як такої. Для цього має бути рішення Конституційного суду, який підтвердить конституційність цього положення, але нагадаю, що це є одна з умов угоди парламентської коаліції. Ось, ну, але тим часом я пропоную подивитися, як працює депутатський імунітет в інших країнах Європи. Перші випадки імунітету для політиків старі, як сама демократія. Ще в Римській Республіці народні трибуни мали імунітет від переслідування. Перший випадок імунітету для парламентаря датований 1397 роком, коли Томас Хексей виступив з критикою проти короля Річарда ІІ, за що був засуджений до смертної кари. Але парламент не дозволив стратити сера Томаса, а вже наступник короля Річарда Генрі IV виправдав лорда Хексея і вибачився перед ним. Законодавчо закріплений імунітет від кримінального переслідування перше отримали французькі
українські депутати Національної асамблеї під час революції 1789 року. А з Франції ця практика поширилася на інші європейські країни. Сьогодні недоторканність в тій чи іншій формі існує в більшості країн Європи. Щоправда, в усталених демократіях останнім часом спостерігається тенденція до обмеження депутатського імунітету або і взагалі відмови від нього, як, наприклад, у Нідерландах, де вважають, що судова система достатньо гарантує справедливий захист депутатам на рівні зі звичайними громадянами. Класична недоторканність, яка вимагає згоди парламенту на кримінальне переслідування, зберігається здебільшого в країнах Східної Європи, таких як Польща, Чехія, Словаччина, Литва, Естонія, Латвія і так далі. Винятком є процедура інфрагранто делікто, коли парламентаря з цих країн затримали на місці скоєння злочину, тоді він автоматично позбавляється імунітету. Натомість в країнах Західної Європи, таких як Бельгія, Великобританія, Австрія, Норвегія, Ірландія, Португалія та інших, недоторканність не розповсюджується на важкі злочини. Серед найгучніших випадків зняття депутатського імунітету останніх років є позбавлення недоторканності лідерки французької ультраправої націоналістичної партії «Національний фронт Марін» Ле Пен 2013 року за расистські висловлювання, а також виключення з сенату італійського політика Сільвія Берлусконі за фінансові махінації в тому ж році та арешт відразу шістьох членів грецького парламенту від ультраправої партії Хрісі Авгі у зв'язку зі справою щодо вбивства музиканта-активіста антифашистського руху. До речі, Греція є лідером за кількістю подань на зняття депутатського імунітету в Європі. За період з 2000 по 2011 роки парламент розглянув 179 таких справ. Щоправда, згоду на зняття недоторканності зі своїх колег грецькі парламентарі давали лише в кожному шостому випадку. І ми продовжуємо серію репортажів про кабінети президії. Сьогодні ми в гостях у Андрія Парубія. Ось бачите, справа «Відчинені двері» – це кабінети охорони. Нам заборонили знімати, але тут саме перевіряють посвідчення особи, які заходять, новоприбулих. Добрий день. У вас так світло тут. Не економити електроенергію, так? Економити, треба виключити. Ми бачили, у вас охорона. Це такі особливості вашого кабінету, так я розумію? Після того, як українські розвідки дали інформацію про те, що готуються щодо мене дії російських спецслужб. І по даних розвідки, їхня ціль була вивести мене в Росію для показового суду і по Майдану, і по подіях в Одесі. Ну, після того я вперше за своє життя дав згоду на охорону. Знаєте, хто був попередником в цьому кабінеті до вас? Іванчук. Угу. Тобто до того, як я, власне, сюди Андрій Іванчук, вийшов, так, був Андрій Іванчук. Я розумію, це було пов'язано з тим, що довгий період не було першого віце-спікера. Він був головою комітету тоді, так тільки? Так, так, був головою комітету. Єдине, що я змінив, мені вкрай необхідно було робочий стіл для проведення нарад. Тут у мене сейф. Сейф? Для одежі, шафа. І вишиванка тут. Ага, можна подивитися? Подивитися. Ага. Такий закапелок, я не знаю. А цей сейф для чого чого? Я на неї в житті не відкриваю його, чесно кажучи. Серйозно? Може там хтось щось зберігає? Ні, я розумію, що моя приймальня має ключі до нього. Ага. Але ну, питаєте, чи щось необхідно? Ну, в принципі, в мене немає жодної необхідності щось в сейфі тримати, тому ага. Я навіть ключів не маю. Кімната відпочинку знаходиться. Назва така, кімната відпочинку. Ага. У мене тут частіше кімната для нарад. Ага. То, власне, дуже часто тут. Такі менші наради, коли там вже 10-12 чоловік, то там, а коли це кілька чоловік, то дуже часто тут, особливо, коли ми п'ємо каву. Тут я переглядаю папери, тут я читаю законопроекти досить часто. Угу. Це така... Картину бачимо, це подарунок, так? Це подарунок, так, ще минулого року на день народження, ще до подій в лютому, ще до початку війни. Це подарунок. Від «Укроборонпрому». Розмістив його в кабінеті, оскільки це не є побічна частина кабінету. Це такий тривожний, там можна розбити скло. І... Чи він не працює вже, мабуть? Ні, ні, це бойовий, але насправді там переобладнаний він так, що він не може використовуватися як бойовий. Ну і все, і тут в мене то, що називається. Кухня? Кухня, так. О. Ви користуєтесь? Ні. Ні, не користуюсь. І президент у вас? Це теж подарунок Святослава, це голка мого давнього товариша. Його на кухні розмістили. А я вибачте, ви так знімаєте, я й не розміщую його. Він просто ну, перебуває тут тимчасово, скажімо. Це перехід до кімнати охорони. І самий улюблений мій момент тут. Ще одна кухня. Тут теж ніби частина охорони. Ага.
Але самий звичайний мій улюблений момент, ну це ексклюзив, тому що ніхто не бачив, це гвинтовий хід на дах. А ви там вже були? Ні, я там, ну, я тільки відкривав двері, не виходив. Давайте спробуємо перший раз. Якщо перший раз, то вже до кінця. Найбільше мене це потішило, що це для того, що коли народ оточить. Через дах тікати. Я розумію, на вертольотний майданчик. Це мене дуже потішило, коли тільки зайшов. Ну, бачиш, тут цілковито якась така атмосфера ремонту. Це, звичайно, повний ексклюзив, бо я думаю, що ніхто про то ніколи не знав. То у вас є можливість для евакуації, там ексклюзивно. Навіть розповідали, що одного разу, коли 16 січня, що заблокували калітника, і він раптом появився в залі. То мені розповідали, що він піднявся на дах, я не знаю, того мені розповідали МЦ. Піднявся на дах, з даху спустився і таким чином попав в зал. Душова. А, так у вас і душова є? Так. Нічого собі. Так, бракує місця для якогось турніка або будь-якого мінімального речі, що можна було повисіти, що можна було вправо поробити, оце, певно, найбільше, що бракує. Хотіли би запитати вас про телефони, так? Це ну, вас... досить пільно розібрався, я вам скажу. Серйозно? Це такий трошки, знаєте, є і рудимент радянського минулого. Звичайно, двохсотка, це є захист, це є зв'язок, який, коли ну, говориш керівником Служби безпеки, чи зовнішньої розвідки, чи з іншим, звичайно, в тому є логіка, є потреба, щоб зв'язок був захищений, в тому є потреба. Ну, але їх забагато. Тим я взагалі не користувався ніколи в житті. Кабінет міністрів, президент, інше. Коли я прийшов в РНБО, ну я місяць взагалі не знав, як до того доторкатися. Купа телефонів. Там ще більше було. Так. Ні, десь так само було. Я кликав сприймання дівчат і кажу, наберіть мені того-то, наберіть мені того-то. Я поняття не мав, як натискати і що робити. Я пам'ятаю, я прийшов місяць чи два, аж поки я почав адаптуватися і якось набирати самостійно. Зараз ще попросив, щоб мені от тих, ну, з ким я найчастіше зв'язуюсь, ну, щоб були їхні двохсотки, трьохсотки, щоб воно час було на столі, щоб я не мусив шукати по книжечці. А орден це у вас за що? Зовнішня розвідка. Книжки підібрані не за принципом того, що я читаю, а за принципом того, ну, що коли... подарували, так? Такий атошний кобзар. Недавно хтось з депутатів дарував. Від Маккейна. Коли час з Маккейном, він мені подарував свою книжку, авторство, яка тільки вийшла справа моїх батьків. Дивитесь телевізор, чи воно... Тут де система Ради? Я не знаю, звідки вона і як. У момент, якийсь я забігаю в кабінет підписати якісь документи, то я точно бачу, скільки є до голосування, і біжу назад, щоб проголосувати. Ну і тепер вже традиційно новини про діяльність депутатів з регіонів. З Черкащини цього разу 198 округ Сергій Рудик. Хто від вашого округу, 198-го, депутат у Верховній Раді? По мажоритарному? Так, так, так. Ну, я голосувала за Рудика. О, ну так, він ваш депутат. Подождіть, як він? Фамілія? Ну, ви близько вже. Ну, я знаю близько, фамілія, господи, чого ж не знаю. Рудик. Рудик, так. Да. А може щось чули про його роботу, що він там в Верховній Раді робить? Я про нього посіднього вибору взагалі нічого не чую. Що він там робить, непонятно взагалі. На округ приїжджає, на базарі робить зустрічі з виборцями. Тут у нього є кабінет, зустрічається в міськвиконкомі з виборцями своїми. Результатів роботи його, на превеликий жаль, не можу сказати. А чи чули, може, щось про його роботу, що він робить, там, може, в Верховній Раді щось? В Верховній не чула, а тут чула, платки пороздавали, як на вибори йшли. Добре, дякую. Сказали, ті, що розносили, хоч пол помийте. Ну, Рудик. А щось чули про його роботу на окрузі ні, в Верховній Раді? Ні, чесно, взагалі нічого, геть, абсолютно. Гаразд. Безполезний, як на мене, безполезний член нашого. Сергій Рудик вперше обраний депутатом минулого року у 198-му окрузі Черкаської області. Відповідно до письмової реєстрації відсутній з невідомих причин 4 із 51-го пленарного засідання. За час 8-ї каденції Верховної Ради України депутат Рудик встиг зареєструвати 35 законопроєктів. Жоден із них досі не став дійсним актом. Подав 25 звернень і 7 разів брав слово у залі сесійних засідань. Відповідно до декларації річний дохід Сергія Рудика 2014-го склав 102 тисячі гривень. Ще 360 заробила родина. Задекларував депутат 55 квадратних метрів у житловому будинку і земельні ділянки у 629,900 квадратних метрів. Авто у Сергія Рудика відповідно до декларації про доходи немає.
Досі ви позафракційний, не входите основне, до груп? Основний мінус позафракційності полягає в тому, що ти не маєш можливості так часто виступати, якщо б ти хотів виступати. Як позафракційний, ти змушений постійно бути в тонусі, ти боїшся вийти в туалет, вибачте мені, тому що в цей момент можуть нажимати кнопку. Тому що коаліція дуже часто, зокрема, спікер ставить на голосування при обговоренні законопроєктів так звану скорочену процедуру. А скорочена процедура – це може бути за 10 хвилин проговорений законопроєкт на 300 сторінок. От, тобто це, грубо кажучи, я б сказав, мінус. Але якщо депутат активний, то він зможе знайти слово. З чим от найчастіше до вас приходять люди? Бо от ваші колеги з Черкащини кажуть, що найбільше люди приходять просити гроші або якісь допомоги. З чим до вас приходять? Середньостатистичний виборець до кінця не розуміє, що це прерогатива вирішення питання міської влади, це районної, це обласної, а це треба звертатись до народного депутата. Розумієте, щоб не витрачати час на ці пояснення, завдання керівника приймальні, помічника, який постійно контактує з людьми, там 50, 60, 70% зняти. Коли вже людина наполягає на зустрічі з народним депутатом, безперечно, вона приходить на зустріч, не будемо кривити душею, значна частина – це дійсно матеріальна допомога. Але більше всього мене хвилює питання по хворобам. Це найбільш складна частина депутатської діяльності, коли приїжджає людина онкохвора, на жаль, десь кожен четвертий, третє звернення – це питання по онкології. Ти можеш винятково комусь допомогти пройти якийсь хіміокурс. Це видно, коли людина просить, і вона ці гроші, вона сама бореться за своє здоров'я. Коли людина приходить і каже, що мені тільки на обстеження в Німеччині треба 18 тисяч євро, я кажу, я не можу вам допомогти. І це найбільша болюча частина депутатської роботи, бо ти реально розумієш, що ти людині не можеш допомогти. І я намагаюся про це відверто людині говорити на зустрічі, не розказуючи казки про те, що я зроблю, а потім просто відмовляюся від цих зобов'язань. А як вистачає от грошей? Так 20 тисяч тільки фонд і 6 тисяч зарплати для депутата? Не вистачає. Я не знаю. Моя родина не в захваті від того, що я став народним депутатом. Відверто вам скажу, тобто були в мене плани купити квартиру, бо в нас 5 членів сім'ї, і як би це не звучало смішно, але ми живемо в орендованій квартирі, тому що не вистачає. Я, відверто кажучи, відкладав на квартиру і ці гроші потратив на вибори, а ставши народним депутатом, ситуація не покращилась. Поки що це проблема. Приблизно виживаємо, як і всі люди. Бо дійсно стереотип, що народний депутат – це людина, яка має завжди приїжджати з подарунками, завжди щось давати. Він в суспільстві працює і з цим нікуди не дінеться, тим більше ти розумієш, що тобі не найважче. Тим не менше, ви ж приїхали на такому чудовому автомобілі і привезли подарунки. Як вдалося? Взяв і купив. Знайшов гроші і купив, і привіз. А що робити? І сьогодні в рубриці «Вокабули» ми розповімо, що таке денонсація. Це слово прийшло, цей парламентський термін прийшов до нас французькою мовою, він означає повідомлення, і це саме спосіб розривання міжнародних угод в односторонньому порядку, коли одна зі сторін просто повідомляє іншій, що угода більше не діє. Давайте когось питати. Володимир Парасюк часто буває нашим гостем цієї рубрики «Вокабули». Що таке денонсація, Володимир? Не знаю, чесно. Таке питання задає. Добрий день. Дуже коротко для рубрики «Вокабули», якщо можна. Що таке денонсація? Як це? Дайте, я через 5 хвилин до вас вийду. Якщо... А що таке денонсація, як парламентський термін? Денонсація. Отже, дубль 2. Денонсація. Денонсація – це передбачає якийсь розрив, попередження, розрив певних домовленостей, певних угод або певних договорів. Міжнародних, як правило. Так, це, як зазвичай, міжнародні договори, укладені на міждержавному рівні, міжнародними інституціями. Вона передбачає російською мовою, що не буває, розторгати. Розривати певні угоди, певні якісь дії. Слово денонсація? Демілітаризація, денонсація. Харківських угод, наприклад. Що? Подождіть. Денонсація нова. Угоду треба денонсувати. Так? Так, і що це означає?
проголосувати потрібно за угоду денонсувати. Тобто між двома державами, коли є угода, її треба проголосувати в парламент, щоб вона мала позицію сили. Це денонсація? Так, да, денонсувати угоду. Не навпаки, щоб коли розривається. Ну, денонсація – це, наскільки я розумію, це припинення дії якихось нормативних актів. Ні, по-моєму, не розриває. Розривати, денонсувати. Ні, все-таки, коли розривається насправді. Насправді, так, так. Да. Ну, так, денонсація харківських угод. А, да, все. Денонсація – це договір діє, а потім не діє. Щоб договір, який раніше діяв, став недіючим, його треба денонсувати, тобто визнаний таким, що не є чинним. Так я розумію слово денонсація. Якби хтось запитав, чим відрізняється восьме скликання Верховної Ради від сьомого скликання, то можемо показати ці ворота, на яких ще донедавна був серп і молот, нині там є герб України. Ми робили, власне, про це сюжет, він був ще до закону про декомунізацію. Можливо, ці зміни пов'язані, власне, із цим законом, можливо, і з нашим сюжетом. Ще ми робили, вам показували сюжет про велопарковки. Бачите, от зараз встановили їх свіженькі, щойно прикрутили. Знаємо, що їх робили власноруч працівники апарату. Бачите, ще видно, от, що вони не куплені за шалені гроші, а зроблені, власне, руками. Ну, нагадаємо, що ми робили так само сюжет із цього приводу. Андрію Сайчуку не вдалося припаркувати велосипед біля стін Верховної Ради. Після цього ми показували вам Єгор Фірсул, народний депутат. Йому, власне, довелося припаркувати всередині біля гардеробу свій велосипед, оскільки от таких от велопарковок ще зовсім донедавна не було. І ось бачимо, вони нарешті з'явилися. Чи не зміни? На цьому все. Це була програма «Дорогі депутати». І до зустрічі наступного тижня. Бережіть себе. Депутати, депутати, вам довірено мандати. Доведеться з часом їх повертати.